Слава героям! З найгарячіших точок Східного фронту до Чернівців повернулися бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 300 військових урочисто під звуки оркестру пройшлися центральними вулицями міста. Разом із чернівчанами десантників зустрічала і наша Мар'яна Боднарюк. Від обстрілів з радістю у очах, бо вже встигли побачити своїх рідних, бійці нашої 80-ки, які повернулися з передової додому, підуть на центральну площу. Їх чекають сотні чернівчан, аби подякувати. Десантники 3-ї батальйонної тактичної групи 80-ї бригади 8 місяців захищали східний український кордон. Нині захисники повернулися у Чернівці до постійного місця дислокації. 80-ї десантно-штурмової бригади з наводи прибуття зони проведення операції об'єднаних сил вишикуван. Які міста захищали, бійці не кажуть, не можна. Та це були одні із найгарячіших точок на лінії розмежування, розповідає командир бригади. Це була далеко не проста, це одна із найскладніших ділянок лінії зіткнення. І батальйонна тактична група з честю виконала ці завдання, які визначили старші команди. Яна разом із дітьми сьогодні зустрічає чоловіка. Під час цієї ротації у них народилася донечка. Довго його не було, що ось сьогодні приїхали, ми дуже чекали, в нас за той час ще поповнення в сім'ї сталося. Хвилювалися кожен день, кожну ніч, але завжди треба тримати себе в руках для того, щоб бути їм підтримкою там. Чоловік Яни – командир цієї військової частини. У камуфляжі вже 22 роки. На війну пішов без вагань у перші дні російської агресії. Спокій вже на душі, що знаходимося рядом з дружиною, рядом з дитиною. 3-я батальйонна тактична група вже пройшла бойовий шлях від станиці Луганської до населеного пункту Широкіна, де завжди показувала найвищі показники, виконувала завжди бойові завдання з честю, з гідністю. За проявлений героїзм та відвагу бійцям вручали нагороди, нагрудні знаки та подяки. А дехто обзавівся новим званням. Всім приємно, що ви зустріли нас тут так. Тобто таким казом. Получив нагороду, щось наші зробив для нашої України. Саме краща нагорода – це життя, за яке ми боремося. А поки бійці один за одним отримують заслужені нагороди, цьому маленькому хлопчику вже не терпиться обійняти тата. Саме перше слово – це у нас був папа. Ждав папу. Везде, де бачив форму, це у нас був папа. Серед натовпу своїх знайомих уже встиг розгледіти чернівчанин Володимир. Друзів бачив, рідних бачив, сусідів бачив. Навіть бачив тих, хто мені долги винні, понімаєте? Навіть вони повиходили. Нині бійців зустрічали не лише рідні. З квітами у руках у центрі зібралися десятки школярів і студентів. Молодь каже, не могли не прийти. Нас захищають і для нас це важливо. Ми хочемо їх підтримати. Чувствуємо гордість і дякуємо, що вони нас оберігають. Ми разом з студентами так само, щоб дійсно їм подякувати за це і казати, що ми дійсно дуже цінуємо їхню працю, цінуємо їхній подвиг. І цей подвиг не забувається, він буде жити вічно разом з цими солдатами. Бійці-десантники до Чернівців приїхали у відпустку. Триватиме вона недовго, тому грандіозних планів не будували. Та навіть така недовга зустріч із рідними додає сил у боротьбі за українську землю. Мар'яна Боднарюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.